Заводським судом міста Миколаєва розглянуто клопотання про обрання міри запобіжного заходу громадянки Запорощенка Наталі Олександрівни, 78-го року народження. Власниця встановленого у дитячому містечку Казка атракціону, на якому 13 травня загинула дівчинка, сьогодні, 16 травня, за рішенням суду відправлена на 2 місяці до слідчого ізолятору. Жінка підозрюється у порушенні правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Про це кореспондентам Суспільного розповів голова Заводського районного суду Миколаєва суддя-спікер Сергій Щербина. В судовому засіданні сторона обвинувачення повністю підтримала своє клопотання, послалася на діючі норми правил, в тому числі закон України про охорону праці, правила будови та безпечної експлуатації атракціонної техніки, де обґрунтовано зазначила, що атракціон є об'єктом підвищеної небезпеки. Сторона захисту категорично заперечувала проти цього, вважаючи, що підозра є необґрунтованою. Між тим, суд, вислухавши доводи сторін, дослідивши надані суду докази, в тому числі і докази, надані стороною захисту щодо технічної документації саме на цей вироб, на якому сталася ця подія, дійшов переконання, що підозра цілком обґрунтована, як на мій погляд. На теперішній час саме органи досудового розслідування мають встановити, в тому числі і збіг яких обставин, порушень з боку орендодавця, який надавав вказані послуги. Можливо, навіть і порушень з боку матері, яка, можливо, неналежним чином здійснювала свої обов'язки, бо цього не можна відкидати ніяким чином. А от інші порушення, які ми встановили під час розгляду цього клопотання, а саме оформлення і працевлаштування в дитячому містечку Сказка осіб, навіть неповнолітніх, які не мають ні трудових договорів, які фактично покликані виконувати певні обов'язки, а їх не виконував. Нагадаємо, 13 травня начальник головного управління Національної поліції у Миколаївській області Сергій Шайхет повідомив про загибель на атракціоні у дитячому містечку Казка дівчинки віком близько 4 років. За попередніми висновками експертів, смерть дитини настала внаслідок удушення. 14 травня сайт головного управління Нацполіції повідомив, що слідчі Миколаївського районного управління поліції затримали 45-річну власницю батуту.